Доброго дня, студенти. Сьогодні на заняттях ми з вами постараємося оцінити вправність кисті руки, фалангів пальців для наших майбутніх пацієнтів. Так розпочинається заняття зі студентами другого курсу Хмельницького національного університету зі спеціальності фізична терапія та ерготерапія. Назар Куберник – майбутній ерготерапевт. Називає обрану професію актуальною. Я обрав цю спеціальність, бо я хочу допомагати людям. На першому курсі мали ознайомчу практику, і мені доводилось працювати з різними людьми. Ми також працювали в залі фізичної терапії і в залі ерготерапії. За словами декана факультету Євгена Павлюка, на базі університету запрацювала лабораторія, яка моделює побут людини з інвалідністю. Лабораторія була створена за грантові кошти, близько 2 мільйонів гривень, і, власне, зараз використовується в освітньому процесі під час реалізації освітнього процесу на факультеті спеціальності ерготерапія. Метою освітньої програми є підготовка фахівців, які після закінчення навчання отримають дипломи ерготерапевтів, каже завідуючий кафедрою Олег Базильчук. Дана освітня програма, вона є узгоджена з європейськими партнерами. У нас є закордонні європейські партнери з Бельгійського університету Вівес та Португальського порту. Ми узгодили ці освітні програми з їхніми, тобто, по суті, можна сказати, що вона є якби європейського зразку, ну, ще не акредитована вона європейською стороною, але ми до цього прагнемо. Усе обладнання в лабораторії європейського зразка та сертифіковане, розповідає Олег Базильчук, і показує одне із найдорожчого. Це мобільний електричний підйомник, який дозволяє людям, які знаходяться в інвалідному візку, переміщатися сходами вгору або, відповідно, сходами вниз. Він має і передній хід, так, людина може лицем вперед переміщатися, а коли ми переміщаємо людину по східцях, відповідно, вона спиною вперед. Даний пристрій, він призначений для того, щоб допомогти людині відновлювати ходу. Вона розміщається в даному гамаку, підбирається висота у відповідності до її зросту і кінцівок. Ну і далі вона самостійно вже пробує робити свої перші кроки. Лабораторія оснащена й іншим обладнанням, адаптованим для людей з інвалідністю. Бруси універсальні для навчання ходьби, візок для миття лежачих хворих, пристрій реабілітаційний парамобіль, адаптивна кухня, сходовий транспортер, різновиди милиць, різновиди візків, вертикалізатори, ходунки, тростини, різновиди кухонного інвентаря, шведська стінка. За словами студента Назара Куберника, лабораторія дає можливість засвоювати практичні уміння і спеціальності. Дана лабораторія оснащена сучасним обладнанням, яке допомагає оцінити стан пацієнта, особливо провести сучасну діагностику, яка потім допоможе правильно поставити діагноз і зробити фізичному терапевті або ерготерапевтові правильне втручання. Перед тим, як навчати на новітньому обладнанні, студенті-викладачі навчалися цьому самі за кордоном, говорить Євген Павлюк. Обладнання надзвичайно нове для всіх, і працювати з цим обладнанням викликало певні труднощі. Тому проектом передбачено було такий принцип, як навчити вчити. У вересні і в грудні відбулися відрядження, закордонні відрядження наших викладачів. Пройшло стажування, як використовувати, як навчати на ці освітні програми. Фізична терапія та ерготерапія – одна з чотирьох спеціальностей, яким навчаються 805 студентів на факультеті здоров'я, психології, фізичної культури та спорту, каже декан факультету Євген Павлюк. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.